Друзі, вітаю Шойгу. Маленький військовий подаванчик Путіна заговорив на китайській військово-безпековій конференції. Власне, на Сенчанському форумі він почав говорити, що хоче миру з Україною, а захід власне із заходом, власне, готовий до мирного врегулювання, але треба поговорити про умови. Ну от які це умови, яке але знову. Закидає Шойгу в Китаї, на кого ображається, на що надіється, Давайте проаналізуємо з вас підписочка примісенько зараз, тому що ми витискаємо російських агентів з українського Ютубу. А я вам швиденько зараз все проаналізую. Російська Федерація готова до обговорення постконфліктного врегулювання, як називається Шойгу, кризи в Україні. Ну і це перша фраза. найголовніше, те, що по-перше, немає постконфліктної кризи. Є сьогодні війна, кривава, несправедлива війна, яку російські покидьки почали проти України. Друге, до того, щоб дійти до постконфліктного врегулювання, треба було, щоб ви спокинули наші території в рамках кордонів 91-го року. Третє, якщо ви говорите про постконфліктне врегулювання, воно дуже просте. Ви платите репарації, виводите свої танки і просите вибачення. Ось тоді ми готові почати говорити. А те, що ви думаєте, що ви будете тиснути і підгавкувати Китаю, і розповідати, що тут несправедливість світова, глобальна, що не дозволяють російським танкам стояти на Херсонщині, так вас, можливо, не почує Китай, але вас точно почують Збройні сили України, які сьогодні вже село за селом деокуповують Херсонщину і переходять все більше і більше на лівий берег. Розумієте, історія в тому, що. Росія постійно говорить одні й ті самі нудні речі Китаю. Китай від цього вже втомився. Але це не єдине, що сказав Шойгу. І загалом тон виступу був такий падстрікательський, якщо сказати, їхньою. Окупанською мовою через те, що а ось дивіться штати проти вас, а отут захід проти вас. Ми проти заходу, але ми за вас. Одним словом, Росія зрозуміла, що вона вже не друга і не третя в цьому світі. Ну а ти в п'ятірку, можливо, і не входить. Ну і прийшла до старших комуністичних товаришів попросити захисту, типу старшокласники захистіть нас від сполучених штатів, бо самі ми вже з цим впоратись не можемо. Приблизно так, якщо звести GPT-чатом виступ шойгу, можна було б його прочитати. Що його сказав? Що обмін інформацією про ракетні пуски, які США організують між Південною Кореєю та Японією, направлені проти стримування Росії та Китаю? Ну, давайте друзі, скажемо чесно до чого тут Росія, крім того, що вона сама просить Північну Корею стрельнути балістичними ракетами по Сеулу? А до чого тут Китай? Китай взагалі за тисячі кілометрів. Ми розуміємо, що Росія боїться американського стримування їхніх прагнень в регіоні і може їм дуже швидко обламати роги, тому що вони порушують баланс світових сил. Ну і тому вони зараз намагаються підстрікати Китай. Типу, давайте включайтесь теж проти вас. Проти них ні. А проти вас так точно. Збройні сили України. За початку літо, начебто, втратили зі слів Шойгу 90 тисяч військовослужбовців вбитими і пораненими. Чомусь він не хоче говорити, що російських втратили 300 тисяч, і це тільки вбитими. Ну тут Шойгу нічого говорити не хотів, бо для Китаю 300 тисяч насправді смішна цифра. Якщо Китай піде на Росію, то там кількість. Піде на мільйони, бо, знаєте, Росія нам каже, ну, ми в чотири рази більше, ми вас там, значить, будемо битися до останнього. Ну, от подивимося, як Росія буде битися з китайцями до останнього, яких більше, ніж в 10 разів. Тому, зрозуміло, такий тон на колінах позити і щось благати ну, це якраз таки дуже сильно підходить Шойгу та його російській Федерації. Захід взяв курс на нанесення РФ стратегічної поразки в гібридній війні. Лінія заходу на ескалацію конфлікту з Росією може призвести до військового до військової сутички ядерних держав. Знову додає Шойго дуже смішно, через те, що захід дає зброю, підтримує Україну точно так же як деякі країни Кавказу продають. Мікроволновки і продають деякі інші речі. Ну це ж ніхто не говорить, що проти нас воюють країни Кавказу. Ми кажемо, напала Росія. А Росія каже: ми боремося проти колективного заходу, програємо колективному заходу. І захід ставить якісь умови. Ви програєте Збройним силам України, хлопцям України, синам і дітям України. А західних ні інструкторів, ніяких військових, ви точно тут не бачили, але дуже скоро побачите наші. Ф. 16, які, до речі, вже готуються місця для ремонту, готуються спеціальні ангари, захищені системи ПВО для того, щоб вони приїжджали і потім починали залітати в український Крим, і декуповувати наш півострів. Так, ще поки що йде навчання, але тим не менше не встигне Шойгу оком моргнути своїм малення, чим коли вони вже будуть в Україні. Шойгу додає, що Російська Федерація КНР взаємодіють на Контрасті з тим, що Захід намагається розпалювати, як він каже, ачагі напріжності. Ну, насправді я вам писав кілька відео: що головні вогнища агресії розпалює Росія. Це Хамас, ну і зараз хочуть зробити ще північно проти Південної Кореї. Кількість країн, які не бажають бути втягнутими в порядок денний заходу, розширюється. Ну, навпаки, бачимо, що в Джиду і в ЦУ, і де збирає офіс президента інші країни глобального півдня. Так там приїхали не президенти, не прем'єри, але все рівно кількість цих країн зростає. Ну тут теж він не проходить, що називається фактчекінг е, відкликання Росії ратифікація договору про. Заборону ядерних випробувань не означає знищення цього режиму воєнно-стратегічного балансу. Тут меседж для Сполучених Штатів і для Китаю обидвоє критикують Росію, що вона вийшла з догору і та і та країна хоче, щоб Росія закрила рот і скорочувала зброю. Китай свою нарощу йому ніхто не скаже. В Китаї зараз 1500 боєголовок і росте до до 30-го він обійде Росію. Ну, одну і буде мірятись виключно Сполученими Штатами. А Росія як ядерна держава буде з маргін... Але вони бояться різкої реакції цих двох країн на таку фривольну поведінку Путіна та його недотепних генералів. Захід намагається, скажімо так, розпорошувати конфлікти, потенціально провокуючи кризу в Європі та Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Взагалі не буду коментувати, Знає, що тут дуже просто це все робить Росія, просто зараз називає це Іншими іменами претензії заходу до Російської Федерації по зниженню порогу використання. Ядерної зброї не мають під собою ніякої основи. Теж ще одна брехня: Росія постійно маніпулює цим. Росія захватила Чорнобильську станцію, Росія захватила Запорізьку станцію. Росія погрожує ядерною зброєю. Тому таку безвідповідальну поведінку треба присікати і карати. Що власне з ними і станеться просто трошки пізніше? Росія налаштована продовжити воєнну технічну співпрацю і зацікавлена в Тихоокеанському. І азіатсько тихоканському регіоні, включаючи Поставки зброї а, і спільні навчання. Ну Росія зброю туди постачати не може. Давайте чесно. Росія туди може постачати просто патенти на технології радянські. Друге, Росія може туди постачати тільки зимові курточки, і то в літній період, тому що зимою вони самим їм потрібні для того, щоб їхні солдати помирали в полях Херсонщини. Якщо говорити про співпрацю, Росія там не цікава. Останні військові навчання на воді Китай вийшов з прес-релізом. Дякуємо нашим молодшим партнерам Росіян. Які наш менший товариш. Ну, от, якраз з меншими товаришами можуть грати з Таїландом, можуть грати ще з кимось, Китай, переріс Росію, і точно не зацікавлений її підтримці. Поглинути так, з'їсти Росію він би точно не проти, але він би не хотів робити непотрібні для себе речі, підставляти цією бездумною терористичною. Поведінкою. Ось такий виступ Шойгу. Одним словом, миром не пахне, постійні маніпуляції, напрошування в молодші партнери до Китаю, погрози штатам, але не від себе, а від спільно від нас з Китаєм. Ну от, сказав би Шойгу. Ну от, Одним словом, порожній виступ, порожня балаканина, алінівод і далі залишився алініводом. Конкретної пропозиції по виводу військ він не зробив. Відповідно, цей виступ можна помножити на нуль. Друзі, напишіть в коментарях, як вам. Тези виступу Шойгу. Підпишіться на канал, бережіть себе. І дуже прошу для наших хлопців з запорізького напрямку зробити невеликий донат дві е, мотороли, 50 тисяч. Зібрати хлопці просять купити їм дві рації, мотороли. Дуже прошу. Ми в описі залишимо банку і давайте туди все зберемо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!